От ви дивитеся з одної сторони, так? Голова громадської організації річки Хмельниччини Віктор Карван каже, витік нечистот з каналізаційної станції в мікрорайоні Гречани у Хмельницькому потрапив у канал, який сполучається з Південним Бугом. Судячи з площі забруднення, розповідає чоловік, нечистоти витікали кілька тижнів. Виток каналізаційний був вже давно. Дуже величезна площа була забруднена стоками. Канал і ближайша територія там, ну, я не знаю, квадратів, мабуть, 200 в длину і в ширину десь, мабуть, метрів 60. За словами Віктора Карвана, за 60 метрів від витоку нечисто труба з одного каналу переходить в інший обвідний канал, котрий, каже чоловік, в свою чергу впадає в Південний Буг. Далі попадає вона в ту трубу, попадає вона в прокопаний канал, який йде перпендикулярно Південному Бугу, паралельно доріжці на Олешин, і впадає в Південний Буг. Навіть морозну погоду, каже член правління громадської організації річки Хмельниччини Павло Везденецький, поряд з обвідним каналом, куди потрапили нечистоти, чути сморід. Помітив, що на цій території дуже сильно тхне каналізаційними стоками, і неозброєним оком видно розлив стоків на доволі значну територію от водно-болотних угідь, тут де росте очерет, верби. Це так звана територія, яка була осушена, власне кажучи, стоки здебільшого виливались в такий дренажний канал. Прорив на каналізаційно-насосній станції підтвердив Суспільному Хмельницький начальник служби каналізаційних мереж Хмельницького водоканалу Олександр Ліпський. Витік ліквідували, розповідає чиновник. Поступила інформація про пошкодження напірного колектора в районі КНС 11 по вулиці Північній. Службою підприємства аварія була локалізована перекриттям, шляхом перекриття засувок. Вона була ліквідована шляхом встановлення хомута ремонтного діаметру 300 мм. Олександр Ліпський каже, аварія на каналізаційно-насосній станції сталася через зношення каналізаційних мереж. Діаметр 300 стальний матеріал труб, внаслідок тривалої експлуатації. Стався свіж, це природно, трубі десь в районі 40 років. Період тривалої експлуатації, вона вийшла з ладу. Гречани – такий напівіндустріальний район, який створює, на жаль, через старість, ветхість інфраструктури, проблеми і Південному Бугу. Тому що тут, з моєї точки зору, більше сотні кубів стоків так точно вилилось. Це велика проблема і для земноводних, для птахів, які тут живуть. За словами начальниці відділу взаємодії з громадськістю екологічної інспекції області Наталії Сологуб, зараз екоінспекцією буде проведено обстеження місця витоку неочищених стоків та відібрані проби води та ґрунту. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.